7.30, час ранкових новин в ранковій каві. У студії Павло Іванов, вітаю вас. Понад 100 мільйонів гривень аліментів на користь понад 15 тисяч дітей стягнули державні виконавці Кіровоградської області за 9 місяців цього року, відколи почав діяти закон, який вдосконалює порядок примусового стягнення аліментів. Про це журналістам Суспільного повідомив начальник управління державної виконавчої служби в області Віктор Журавко. За його словами, торік державні виконавці менше стягнули аліментів – 65 мільйонів гривень. Ми в електронному вигляді направляємо заборону про виїзду за кордон прикордонникам. Раніше це було в паперовому вигляді, але буквально на минулому тижні вже є така можливість виконавцю в той же день, як виніс постанову про заборону виїзду за кордон, в той же день він направляє прикордонникам, вони опрацьовують і не пізніше наступного дня вже фактично боржнику заборонено виїзду за кордон. 4964 чоловіка були на сьогоднішній день внесені в реєстр. Це в тому випадку, коли заборгованість по аліментам складає понад 4 місяці. Нагадаємо, з 6 лютого цього року в Україні діє закон про посилення відповідальності за несплату аліментів. Документом запровадили такі заходи примусового стягнення аліментів: тимчасова заборона виїзду за кордон, керування автомобілем, користування зброєю, а також соціальні роботи для боржників з направленням зароблених коштів на рахунок дитини. Пригодницький фільм «Дике поле», екранізація роману Сергія Жадана «Ворошиловград», виходить у широкий прокат завтра. Перед цим його показали журналістам і кінокритикам. Для письменника це перша екранізація, для режисера стрічки Ярослава Лодигіна – дебют у повному метрі. Знімали кіно на батьківщині Жадана у Старобільську упродовж 2 місяців. Тоді як від ідеї до готового фільму минуло 7 років. Що вийшло, бачила Інна Мельник. Це Герман. Він повертається з Харкова в рідне містечко на Донбасі. Його брат несподівано виїхав за кордон, а Герман разом із друзями дитинства мусить боронити від мафії стару бензоколонку, яка належить його родині. Те, що належить тобі, треба боротися, треба захищати. Позитивний чувак. Роль порадувала. Позитивний чувак, який захищає своє, підтримує товаришів. Найголовніше – це лишатися людьми у будь-якій ситуації. Річ не в захищай своє, не в тому, хто ти. Річ у тім, що ти залишаєшся людиною. В основі стрічки роман «Ворошиловград» Сергія Жадана. Допоки літературна першооснова стала стрічкою «Дике поле», минуло 7 років. Було 13 варіантів сценарію. Акторів добирали впродовж 7 місяців, а знімали всього 2. На знімальний майданчик перетворили батьківщину Сергія Жадана – Старобільськ, що на Луганщині. Його жителі здобули перший акторський досвід. Одну з епізодичних ролей у фільмі зіграв і сам письменник. Ну, що ти рішив, Єра? В трейлері моя роль довша, ніж в фільмі. Тому мені трейлер більше подобається, ніж сам фільм. Він і коротший, і динамічніший. Жартами відповідає команда і на інші запитання глядачів. Зокрема, про різницю між фільмом і книгою. Там стільки матеріалу, що можна зняти продовження. «Дике поле 2. Перша кров». Про доцільність лайків у фільмі. Мені здається, що це найгірша причина не подивитися цей фільм і продовжувати жити в такій реальності, в якій в кіно не може бути матюків. Коротше, я за матюків кіно, якщо вони виправдані героєм, характером. Ярослав Лодигін та Сергій Жадан діляться планами перенести в кіно ще один роман. Це ідея далі робити кіно за книгою «Інтернат». Я сподіваюся, що нам це вдасться. Інна Мельник, Олександр Прозоров. У Вишніківській школі Соколівської об'єднаної територіальної громади вчителі прикрасили коридори та класи малюнками і написами. На цих фото, що надали вчителі, ви бачите, який вигляд має школа. Так заклад змінився після осінніх канікул. Фарби і пензлі закупила сільська рада. Колектив школи власними силами розфарбував стіни та підлогу. Ідею оформлення подають самі вчителі, розповів журналістам Суспільного директор школи Руслан Синіок. За його словами, зараз в закладі облаштовують національно-патріотичний куточок. Також мають інші ідеї, які ми розкажемо у вечірньому випуску новин. Сьогодні знімальна група «День за днем» відвідає школу. Це були всі новини на цю хвилину. Наступний випуск о 8:00. Далі прогноз погоди і ранкова кава в чоловічій компанії. Не перемикайтесь.
Вітаю вас. В ефірі прогноз погоди на 8 листопада. Для вас у студії працює Костянтин Шутенко. 8 листопада – Міжнародний день радіології. Саме в цей день у 1895 році були відкриті рентгенівські промені. В цей день у 1793 році вперше відкрив свої двері славетний Лувр. У 1927 році 8 листопада було закладено Дніпровську гідроелектростанцію потужністю 650 тисяч кінських сил. Ну а далі ви почуєте детальну інформацію про погодні умови по території міста та області на 8 листопада. Отже, синоптики обіцяють мінливу хмарність без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-східний 3-8 метрів за секунду. По області температура вночі коливатиметься від мінус 1 до плюс 4 градусів. Вдень від 7 до 12 градусів вище нуля. По місту стовпчик термометра вночі показуватиме 0 плюс 2, а вдень від 6 до 8 градусів із позначкою плюс. Радіаційний фон по місту та області складатиме 14 мікрорентген за годину. Бажаю вам побільше видатних подій у житті. Нехай ваші починання завершуються успіхом і залишайтесь з нами.